Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні в нас в гостях відомий український фристайлист. Суперфіналіст Кубку світу з лижної акробатики. Учасник фіналу Олімпійських ігор у Пекіні 2022. Бронзовий призер світу 2023 з лижної акробатики Олександр Окіпнюк. Добрий день. Вітаю вас. Я, напевно, ще навіть не всі ваші регалії перерахувала, незважаючи на ваш юний вік. Ми запросили вас, аби поспілкуватися з вами про ваше спортивне життя. Тож розкажіть, будь ласка, як ви почали займатися спортом і коли зрозуміли, що саме з цією діяльністю пов'яжете своє життя? Я займався двома видами спорту паралельно, крім свого фристайлу. Це був футбол і вільна боротьба. Але це було як хобі. Але вибрав я саме фристайл, тому що я люблю екстрим. От і почав займатися ним. Це дуже сподобалося. Я бачу, як в повітрі люди літають, і це для мене стало такою несподіванкою, приємною. І я захотів літати, як вони. Коли вперше взяли участь у змаганнях збірної України, як взагалі туди потрапили? Чи передував цьому довгий шлях? Звичайно, була така робота довга. Щоб попасти в збірну, треба було показувати результати, всеукраїнські змагання, чемпіонат України. Треба було відібратися на чемпіонаті України, ну, в призові місця попасти. Так я і попав у 2014 році в збірну України. І продовжив свій шлях уже, ну, як зі збірною своєю. Де відбулися ваші перші змагання? Мої відбулися перші змагання на Зарасляку. Яка Заросляк? Там був чемпіонат України. Я там з маленького віку якби приймав участь, і там в мене відбулися перші змагання. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від участі у Кубку світу та Олімпійських іграх. Як це взагалі відбувалося? Яка підготовка передувала до участі у таких серйозних конкурсах? Ну, спочатку ми відбиралися по чемпіонатам України, потім ми виїжджали на тренувальні навчальні збори, готувалися і показували гідні результати. Так нас відбирали на Кубки світу. На Кубках світу бували такі моменти, де психологічно трошки було важко, бо це вже такі серйозні старти. І, в принципі, кваліфікація, вона найважча для спортсмена. А Олімпійські ігри, то взагалі була така ціла історія. Ми приїхали в Олімпійське селище, була пандемія, і під кінець з командних змагань нас забрали на ковід-тести, і в нас показали позитивний результат. Тому нас всіх закрили в карантинну зону. І я пробув там тиждень, ми пропустили командні змагання, ми не змогли прийняти участь в цьому виді командних змагань. Тому я мав надію ще до останнього, що виступлю в індивідуальних. Мене випустили в той день, коли наступили Олімпійські ігри, за годину до старту. Я приїхав в селище, здав повторний тест, швидко зібрався і поїхав на старт. Ну, якби тоді я не думав за свої результати, я хотів виступити, здійснити свою мрію. Моя мрія була виступити на Олімпійських іграх. Чи залишилися ви задоволені результатом? Коли попав в фінал, я був задоволений. Коли не пропустили в суперфінал, був розчарований, тому що я пригнув складний прижок. І вони, ну, неякісно посудили судді, тому я був незгідний з цим результатом, але оскаржити неможливо рішення суддів. Ну, треба приймати і такі моменти, і двигатися далі, і не зупинятися на досягнутому. У цьому сезоні ви не будете змагатися в наступних кубках світу. Чому? В 2023-2024 я не змагався по стану свого здоров'я. У мене була травма спини. Я зараз відновився, і з травня місяця я приступаю до розпорядження збірної України і буду
готуватися до сезону 2024-2025, до чемпіонату світу. А чи легко у вашому виді спорту отримати травму? Звичайно, легко. Ну, бо цей вид, він небезпечний і важкокоординаційний вид спорту. Потрібно бути завжди впевненим в собі, бути стресостійким, от і все. Це всі критерії. Ну, і фізична підготовка має бути сильна. А коли ви зрозуміли, що присвятите своє життя саме цьому виду спорту, і чи були у вас колись сумніви щодо цього? Ну, в 10 років я пригнув перший свій стрибок сальтовий. Я тоді загорівся. Батьки мої не наполягали на цьому. Це був мій вибір. Я кажу, що почав літати, як інші люди. Це дуже мені сподобалося. І я вирішив, що я хочу професійно зв'язати цим видом спорту своє життя. А сумнівалися колись у своєму виборі? Чи було у вас бажання залишити? Ні, не було сумніву. Не було сумнівів. Я завжди хотів цим займатися. Бувають всякі моменти в житті, поразки, вони загартовують. Ну, колись бувають моменти, що сумно, але якийсь час проходить певний, і ти заново починаєш мотивуватися і йти далі до своєї цілі. Головне її не придати, свою ціль. Зараз ви є амбасадором проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнській шкільній ліги у Бергівському районі. Як ви туди потрапили і чому погодилися взяти участь? Мене запросили організатори, я погодився, тому що це, як сказати, наймасштабніший спортивний проєкт, де можна було взяти участь. В першу чергу, ну, це показати дітям приклад, надихнути їх до активного життя, розказати їм про спорт, які цінності є в спорті. Це спорт загартовує, вчить бути мотивованим, стресостійким, долати свої труднощі. От і все, це моя ціль, яку я міг передати своїм молодшим дітям. Коли зараз почнете готуватися до Кубку світу, як це буде? Трішки розкажіть нам, як відбувається підготовка, тренування? Підготовка триває. Спочатку ми виїжджаємо на перший збір. Іде фізична підготовка, батутна підготовка, акробатика. Після того ми переходимо стрибати на воду. Починається все поетапно. Ти пригаєш сальтову групу, двойну. Там багато елементів. Коли ти це все вдосконалюєш, переходиш на тройні сальти. Ну, літня підготовка в основному так іде. Потім іде змагальний сезон зимою. І ти вже не тренуєшся, а те, що ти натренував літом, це все ти маєш перенести на сніг і змагаєшся. Які якості допомагає вам виховувати ваш вид спорту? Ну, якість хорошого спортсмена полягає в тому, щоб бути фізично сильним, як я кажу, стресостійким. Як якість хорошого спортсмена, це потрібно бути стресостійким. Мотивація, ну і підтримка близьких. Чи плануєте в майбутньому викладати для діток спорт? Звичайно. Я хочу стати тренером в подальшому, коли завершу свою кар'єру спортивну, надіюсь, на хорошій ноті. Тому я би хотів тренувати діток і готувати до таких масштабних змагань. І наостанок декілька слів. Як плануєте надалі розвивати свою спортивну кар'єру? Тренуватися. Тренуватися, готуватися до майбутніх змагань, ставати краще і в подальшому виграти олімпійське золото на Олімпійських іграх. А кому присвячуєте свої перемоги? ЗСУ. На даний момент всім українцям ЗСУ, всім захисникам, які боронять нашу країну, бо без них би не було би всього цього. Ми би не змогли би тренуватися, змагатися, представляти гідно нашу країну на міжнародному рівні. Дякуємо вам за цікаву розмову. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Я теж дякую. На цьому у мене все. Залишайтесь з телеканалом М-Студіо. На все добре.